Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Обговорюємо законодавчі ініціативи разом із народним депутатом України Олександром Опанасенком. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії. Отже, нині триває активно бюджетний процес. Верховна Рада вже долучилася до цієї роботи, оскільки до першого читання вже було проголосовано відповідний законопроект. Документ готується до другого читання. Як ви загалом оцінюєте ті правки, які були внесені від народних депутатів? Наскільки вони сьогодні вдосконалюють і покращують сам законопроект, внесений урядом? Ну, дивіться, з точки зору бюджетної процедури спочатку презентується перша редакція. Потім депутати фракції подають свої рекомендації до того. Тим більше вони мають подавати не лише там витратне збільшення витрат, але ми маємо так само, як депутати, показувати відповідальну позицію, показувати джерела, за рахунок яких фінансувати ті чи інші статті. Безпосередньо наша фракція подала свою рекомендацію. Ми проголосували в першому читанні, зараз іде період подачі поправок, і мені здається, що якраз от наступний пленарний тиждень, тобто за тиждень, буде розглянуто ці всі поправки разом з Кабміном та Мінфіном безпосередньо на комітеті. І якась редакція, я чув в прогнозах, що має нібито 7 грудня попасти під купол. Подивимося, що там буде в фінальному результаті, тому що ми ж розуміємо, що в процесі роботи над бюджетом він може кардинально змінюватись. Ну, це відповідальний документ, за яким все-таки країна буде жити наступний рік. Так, погоджуюсь з вами. Що от непокоїть? Непокоїть безпосередньо. Власне, зауваження принципові від самопомочі. Від самопомочі були одне ключове зауваження, яке стосувалося того, що, якщо ви пам'ятаєте, 2 роки тому ми започаткували ту реформу децентралізації та фінансової децентралізації, коли більше грошей залишалось на місцевих бюджетах, і фактично ці гроші просто місця, тобто місцеві громади, там зараз вже після реформи децентралізації це ОТГ, самі розподіляли на нагальні питання, які безпосередньо турбували цю місцеву громаду. Да? Ми надали гроші, у місцевих бюджетах почали з'являтися фонди якраз на розвитку, фонди розвитку там тощо. Але держава останніх попередній бюджет, тобто 2017 року, почала з центрального бюджету передавати відповідальність та фінансувати якісь там статті, але не передавати гроші. Тобто виявляється така ситуація. Ми створили фінансову децентралізацію. На місцевому рівні з'являються вільні гроші, і держава замість того, щоб стимулювати, да, та контролювати, як вони ефективно використовуються, наприклад, на покращення інфраструктури, можливо, там на якісь соціальні проекти, там тощо, вона навпаки віддає ще більше витрат на рівень, не віддає гроші, тим самим просто зменшуючи той люфт та свободу і взагалі вільні кошти, які є на місцях. От про ці кошти, ця система, на жаль, як так само відображено в 17-му бюджеті 17-го року, так само, я не пам'ятаю зараз, які статті переносяться, чи профнавчання, чи щось таке, от воно переноситься на місцевий рівень, і фактично так само ми, як законотворці і центральні органи влади залізають в бюджети місцевих, да, органів влади. І мені здається, що це не зовсім добра річ. Пане Олександре, дивіться, давайте пояснимо. От на місцях залишається 40% сьогодні доходів, так? Ну, дивіться, 40%. Тобто 60% зароблених коштів передається до державного бюджету, 40% залишається на розвиток. Згідно бюджетного кодексу, там все залежить від джерел. Да? Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про податок на доходи фізичних осіб, там, скоріш за все, так. Але якщо є місцеві податки та збори, наприклад, місцевий акциз, який повністю має залишатися на місцях. Тобто, там не можна сказати 60 на 40. Тобто, не можна так сказати, що держава отримує 100, 60 там іде в центр, 40 в місця. Тобто для джерела наповнення вони зовсім інші. Є загальнодержавний бюджет, наприклад, ПДВ повністю йде в загальнодержавний бюджет. А податок на доходи фізичних осіб, він сплітується, розшивається між місцевим, та податок на прибуток підприємств іде в державний бюджет. Акцизи йдуть державний, місцевий акциз іде місцевий. Тобто суть в чому? Ми, щоб робити децентралізацію, ми навпаки маємо віддавати все більше грошей та відповідальності в регіони. А зараз, на жаль, ну і витрати безпосередньо, тому що в регіонах більш мені здається, все-таки більш ефективно можна витрачати гроші і дивитись, на які нагальні потреби є. Ну, 100% не з Києва ж відніше, яку там дорогу робити там в якомусь там районі, там чи щось таке. А на жаль, ми зараз передаємо якраз відповідальність, передаємо, ну, відповідальність фінансувати якісь
додаткові статті, але не віддаємо гроші. Мені здається, все ж таки треба продовжувати процес віддавати гроші так само. І я думаю, що на місцях всі люди самі зможуть дати раду, тим більше вони більш відповідальні, більш дотичні до виборців, і громадяни так само можуть бути якісно впливати на прийняття рішень в то саме. Що інше безпосередньо турбує в цьому бюджеті, чому, наприклад, в мене є певне занепокоєння. У нас збільшується, я зараз не пам'ятаю, на скільки відсотків, чи на 40, чи на навіть більше, фінансування наших правоохоронних та фактично силових органів, починаючи від прокуратури, закінчуючи поліцією, Нацгвардію там тощо. Я 2 роками підтримую ту річ, яка фактично в цьому бюджеті продовжується, як і минулому, 5% це на армію, тому що армія – це фінансування оборони, але коли фактично на армію у нас йде збільшення там відсотків, я не пам'ятаю, на 15 чи 20, а на всіх інших там на 40-50, то виникає зовсім інше питання. У держави, у центрального апарату, там, та у центральної виконавчої влади, якщо вона фінансує не заходи, які направлені на зовнішніх ворогів, фактично фінансуючи розбудову поліції, там, прокуратури, там тощо, це виникає питання таке логічне абсолютно, що держава вбачає, що внутрішніх ворогів нас більше, ніж там зовнішніх. Це є питання. Ну, так чи інакше, дивіться, за останній період ми побачили те, що відбувається сьогодні на вулицях України, відбуваються організовані там терористичні атаки, напади на Тушокуєву, да, на Мосійчука було здійснено напад. Знаєте, ми збільшуємо фінансування, але ефективності від цього фінансування немає. Ну, мені здається, що все ж таки це хибний шлях, тому що якраз от нібито вчора було як 3 роки цієї каденції, і якраз ми розглядали і спілкувалися, що саме ми зробили. Да? Там більше закидають ось реформа національної поліції. Мені здається, що навпаки, що ми змінили, скажімо так, упаковку, зовнішній вигляд поліції, але сутність не змінилася з урахуванням того, що багато людей повернулися, відновилися, якось ту сертифікацію, екзамінацію пройшли там і залишили всі ті самі. Пане Сере, а чим оце пояснити? Ви ж начебто якісні закони приймаєте у Верховній Раді? Ну, в чому прогалина? Ну, прогалини завжди є, тому що, вибачте, ти можеш виписати закон якісно, але завжди знайдуться ті, хто будуть шукати якісь там чи чорні входи, ну, знаєте, бекдорф там, чи щось таке, які як просто обійти. Да, обійти. Ну, це стандартна ситуація в Україні. Фактично, якщо от подивитися, якщо ми там приймаємо якесь податкове законодавство, то багато підприємців українців взагалі відразу шукають, як обійти це. Да? Тобто, ну, ми такі досить занадто розумні в цих питаннях, але я не кажу, що це погано. То саме ситуація та сама, коли бюрократи роблять ті самі речі, тобто для того, щоб залишитися при владі, чи там мати більше повноважень, чи більше грошей, які вони розподіляють, там тощо. Це стандартний процес, і мені здається, що просто закони можуть прийматися добрі, але так само є певні вади в імплементації та потім контролю з інших. То розумієте, що кожен орган влади має контролювати один одного. Наприклад, прокуратура має контролювати, як виконуються закони на рівні там, наприклад, виконавчої гілки влади. А якщо вони грають в одній команді, то вибачте, як можна. Тобто немає системи ваг та противаг. Тобто вони не збалансовані, вони не працюють. Угу. Ну, дивіться, оскільки ми вже згадали про 3 роки каденції Верховної Ради цього вашого, власне, скликання, а що позитивно все ж таки ви відзначили за цей період вашої діяльності? Ви знаєте, за 3 роки ми прийняли багато законопроєктів. І були законопроєкти в банківському секторі, і от нібито всі називають пенсійною реформою, але я називаю так невеличкий ремонт пенсійної системи, тому що це не є в повному розумінні до введення рівня накопичення пенсійної реформи. Проголосували за освітянську та медичну, але поки що результати ми зможемо аналізувати за роки 2-3 лише сказати, добрий закон прийняли чи не добре, тому що зараз недостатньо часу. Я все ж таки, мені здається, що найбільш потужною ту річ, яку ми прийняли, це було 2 роки тому, якраз от та фінансова децентралізація та фактично надання місцевим громадам більше свободи, більше грошей. Мені здається, це якраз
та річ, яка буде виховувати і місцеві еліти, і взагалі виховувати новий рівень там обраних посад, тобто зовсім інший рівень відповідальності, тому що люди мають гроші, вони підзвітні безпосередньо виборцям, громадському суспільству, і вони мають ресурси для того, щоб просто це виконувати. Мені здається, це добрий процес, його треба максимально підтримувати і підживлювати додатковими ресурсами, щоб люди на місцях відчували свою відповідальність за будь-яку зміну в своєму районі, місті, селищі там тощо. Угу. Це найголовніше, мені здається, позитивна реформа. Було багато інших законів. В принципі, моя оцінка така, знаєте, ми могли, прийняли багато чого. Я думаю, що ця восьма каденція, вона найбільш реформаторська за всі часи, з точки зору кількості, не завжди якості. Але в мене є певне розчарування в тому, що ми могли зробити та можемо зробити більше. А так, знаєте, наприклад, приймаємо закон, ми можемо зробити 3 кроки, якщо так трошки алегорично говорити, а ми робимо 1. І це реально дає лише розпач. А чим це пояснити, що все ж таки такі низькі можливо, темпи? Можливість, неготовність. Є певні еліти, які гальмують постійні зміни. Да? Наприклад, якщо ми подивимось на медичну реформу, то там зрозуміло, там наші фармпідприємства, фармонополісти були в певних змінах не зацікавлені. Да? Вони лобіюють свої інтереси, фактично зупиняють, і своїм лобізмом вони зупиняють той рух, який є вигідним для фактично всього суспільства. І так куди не капни. Але незважаючи ні на що, все ж таки, дивіться, скільки реформ було ухвалено лише за початок цієї сесії, за осінній період. Треба чесно сказати, що вони були підготовлені за попередні сесії. Да? Тобто ми ж розуміємо, це як ком зі снігу, він накопичується і потім дозріває, і фактично зараз голосування було. Фактично кінцеве голосування, так, це було в цій сесії, якій ми є, але підготовчий процес був роки до цього. От на часі ще одна реформа, зокрема, ви є її співавтором, наскільки я розумію, що стосується реформа у світі, що стосується підтримки тварин, ЗОО, так звана ЗОО-реформа. Так, дивіться, у нас це... Я думаю, що кожен з телеглядачів пам'ятає, було багато там дискусій в Фейсбуці, там багато було передач стосовно того, такого ганебного явища, як догхантери. Люди, які труїли собак, вбивали собак. Да? Тобто, в принципі, дорослі, притомні, але чомусь вони брали на себе функцію вичищати міста у такий дивний та, в принципі, нецивілізований спосіб. Я отримував ще 1,5 роки тому велике число постійних звернень. Там я писав на поліцію, я писав на СБУ. Тому що мені здається, що все ж таки ми живемо у 21-му сторіччі, ми європейська країна, і має бути більш цивілізований спосіб, ніж просто вбивати братів наших менших. І тоді просто якраз вийшло так, що ми об'єдналися з декількою, великою чисельністю там громадських організацій зоозахисників і почали працювати. Першим проєктом закону у нас був це якраз посилення відповідальності для того, щоб просто поясню. До прийняття того законопроекту, фактично, якщо людина йде по вулиці, вбиває чиюсь собаку, неважливо, це безпритульна, чи там чиясь домашня тварина, да, була відповідальність чи 600, чи 700 гривень. Тобто ми розуміємо, і навіть ці 600-700 гривень ніхто не сплачував, да, тому що у нас є певні вади в роботі правоохоронної системи. Коли там треба сервера, чи блокувати чийсь бізнес, вони працюють добре. А коли там треба реально захищати інтереси суспільства, та, можливо, там робити таку непомітну маленьку роботу, там захищати там та чи притягати до відповідальності людей, які зовсім трошки випадають з поняття нормальності в суспільстві, але чомусь вони не робили свою роботу. Був закон, який фактично посилив відповідальність, навіть збільшив кримінальну. Там я не пам'ятаю, чи до 3 років, чи там, якщо там позбавлення волі, якщо там при якихось там я не пам'ятаю точне формулювання. Але питання, ви ж розумієте, що питання не лише у відповідальності за таке недбале жорстоке поводження з тваринами. А ключове, що у нас багато в законодавстві є прогалин. Тим більше ми приєдналися до
договору там в процесі євроінтеграції, так само нам треба було імплементувати ці частини європейського законодавства в тіло нашого законодавства, тобто фактично процес євроінтеграції. І ось чому наша робоча група, там моя помічниця працювала, багато інших помічників, і Руслана Сидоровича, Олени Сотник, там тощо, багато зоозахисників, написали цей закон. Він є, ми у процесі. Що найголовніше ми цим законом хочемо досягти? Ключова річ – це починається від відповідальності власника. Тобто, ми ж розуміємо, що безпритульні тварини, які от потім травляться тими докхантерами, вони якось з'являються на вулицях. Да? А з'являються вони лише у той спосіб, який є, це чи їх викидають хтось, да, без, ну, хтось з власників, чи, наприклад, вони самі там розмножуються, але все одно людина відповідальна за те, що тварини, домашні тварини є на вулиці, да, там безпритульні. І ми пішли якраз з того боку. Це, по-перше, почати з реєстрації та ідентифікації тварин. Тобто ми маємо спочатку повністю як провести перепис населення, важливе питання, то саме ми маємо просто ідентифікувати, переписати всіх домашніх тварин. Тому що коли тварини ідентифіковано, тоді можна буде контролювати і відповідальність безпосередньо власника. Якщо, наприклад, ідентифікована тварина з'явилася на вулиці, да, ти відразу знаєш, до кого йти. Якщо, наприклад, там багато моментів. Ну, ідентифікована тварина з'явилася на вулиці, от як її ідентифікувати? А там, вибачте, тут багато способів, причому в нашому законі ми не робимо якісь там окремі, там, от є там інші новації, які мають там чіпувати, лише чіп, да? Тобто ми вбачаємо тут певний лобізм певних структур, які виробляють чіпи та будуть робити чіпування і фактично заробляти на українцях. В нашому випадку ми можемо на рівні центральних органів влади бути визначені правила, це може бути тату, там може бути чіп, може бути там інша кліпса, там тощо, яке, ну, кожен українець сам обере для себе, там, для своєї тваринки, що є. Друге питання, ми в той закон ще вносимо додаткові уточнення з точки зору відповідальності стосовно жорсткого та недбалого ставлення. Ми вводимо ідентифікацію так само хижих, тобто диких тварин, які ми ж розуміємо, що у нас є багато таких от незрозумілих зоопарків, там таких незареєстрованих. Наприклад, є люди, які вдома тримають таких не домашніх тварин, так м'яко кажучи, їх так само. Вони, в принципі, якщо, наприклад, людина там ведмедика чи там якусь рись тримає вдома. Якщо зареєстрований цей ведмедик, вона має право його вдома тримати? Так ось, дивіться, у нас є ідентифікація та реєстрація домашніх тварин, а є так само диких тварин. Тому що це два зовсім різних процеси. Але ми маємо знати, тому що кожен громадянин, який живе в домі, наприклад, має знати і відчувати загрозу, і держава, і суспільство має так само контролювати, щоб, наприклад, не сталося, що там чи вовчик, там, чи там, я не знаю, там ця тварина дика, яка не є дресированою, щоб там не накоїла шкоди. Це так само врегульовано. Є питання притулків. Так ось, питання притулків. Питання притулків, ми це переносимо. Чітко розводимо два процеси, тому що ми розуміємо, що центральні органи влади, тобто Кабмін, не може займатися притулками. Це є відповідальність місцевих громад, ОТГ, там міст, там тощо. І зрозуміло, ми розводимо в нашому законі частину відповідальності, що місцеві органи влади мають створювати притулки. Притулки так само прописуємо функціонал і права, які є у волонтерів, тому що ми зрозуміємо, що у нас є не лише державні там чи муніципальні притулки для тварин, є волонтери, які так само займаються відновленням, адопцією тварин. І головна функція в тому, щоб ці притулки були не просто як буцегарні там тюрми для тварин, а вони мають просто бути тою переходною проміжною фазою. Вони мають знаходити нових власників. Мені здається, головна функція. Ми зараз відкриті, тобто ми закон відкритий, тобто ми працюємо. У нас є такий веб-сайт, який якраз називається zooreforma.org. Туди кожен, у кого є якісь ідеї там до нашого законопроекту, може звернутися. В принципі, є певний час, ще 2-3 тижні, можна подати свої рекомендації, і ми, в принципі, будемо, скоріш за все, оновлену версію з урахуванням всіх рекомендацій центральних виконавчих органів влади, там інших громадських організацій, інших зоозахисників, будемо
оновлену редакцію, скоріше за все, переносити. І хочеться, от на сам кінець, згідно законопроекту, посилює не лише кримінальну відповідальність, а загалом фінансову відповідальність за жебракування. Жебракування тварин, так? Ну, так. Загалом забороняється жебракування, так? І фотографування із чужими тваринами, так. Там, ви розумієте, от, наприклад, в мене є ще питання, яке не врегульовано в нашому законі, моя помічниця зараз працює над тим. Ви знаєте, яка є ситуація, коли людина, наприклад, є з певними, ну, вадами здоров'я, наприклад, не бачить, там, сліпа, там, в неї є собака-поводир. Вона зараз взагалі не врегульована, наприклад, з собаками-поводирями не пускають ні в громадський транспорт, ні в громадські якісь там А якщо врегулювати будівля, це питання? Ми так само зараз виписуємо для того, щоб ще вставити цю частину, щоб ми, якщо прийняли закон, він був комплексний і раз та назавжди, в принципі, на перспективу внести ці правила гри і вирішити це питання в комплексі. Ну, головне, щоб ці правила гри потім ще виконувалися. Так, це правда. Дякую вам за розмову. Олександр Опанасенко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.